225 мільйонів гривень за минулий рік. Саме стільки заборгували за газ підприємства, які забезпечують централізоване теплопостачання споживачам Прикарпаття. Посадовці, щоправда, зазначають, ця сума – одна з найнижчих в Україні. А от причини виникнення заборгованості однакові у всіх – невідповідність встановлених тарифів фактичним витратам. Станом на сьогодні різниця в тарифах по підприємствах теплоенергетики складає 376 мільйонів. З неї 237 мільйонів – це різниця для населення і 139 для бюджетних установ. А з цієї суми обласною комісією у 2017 році погоджено різницю в тарифах в розмірі 52,5 мільйона гривень, з якої за рахунок субвенції з державного бюджету було профінансовано більше як 20,5 мільйонів гривень. Чиновники сподіваються, що вирішити цю проблему вдасться. Мовляв, наприкінці січня у Мінрегіонбуді провели засідання, на якому представили концепцію системного врегулювання боргів підприємств тепло- і водопостачання. І напрацювали низку нововведень, що передбачають продовження терміну реструктуризації кредиторської заборгованості. В області два підприємства теплоенергетики ДМП «Івано-Франківськ Теплокомуненерго» і Станіславська теплоенергетична компанія мають укладені з НАК «Нафтогаз України» договори реструктуризації і, відповідно до чинного законодавства, претендують на те, щоб отримувати протягом 5 років безпроблемно природний газ. Хочу також зазначити, що на даному засіданні розроблено механізм погашення заборгованості з різниці в тарифах. І у випадку погодження парламентом цього механізму обов'язково буде відбуватися державний аудит цих підприємств і розгляд даної різниці в тарифах. Водночас опалювальний сезон, за словами посадовців, в області триває без перешкод. Всі підприємства комунальної теплоенергетики, які уклали договори на постачання газу з НАК «Нафтогаз», забезпечені блакитним паливом до кінця березня. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.